Я услышала хлопок, и каким-то мгновением я успела встать. А когда я встала, вот это окно, вот эта вот рама тяжелейшая, упала, и если бы я лежала, мне бы ноги перебило. Уже оно утихло. Оно как стало все. Столик стоял. Со столика столешница вон прямо свалилась. И он, и как начало вот это падать, дверь, а окна, я стою и не пойму, откуда что падает. У квартирі під час вибуху перебувала пані Лариса та її чоловік, обидва пенсіонери. Це от таке свалилось з окна, мені ви на ноги. Тому що голова там була, а ну от сюди. Як я встав, потім я його здвинути не могла. Одна з ракет влучила у проїжджу частину. Вибуховою хвилою зруйновані магазини, розташовані на перших поверхах будинків. Балкони квартир, вибиті вікна та рами. Комунальники прибирають сміття з вулиць, вибиті вікна забиває ОСБ плитами бригада з Одеси. Ще одна ракета влучила у парк у центрі міста. Затрясло всю квартиру, ми буквально от на кварталі живемо. І спочатку був гул, а потім зрив. Вирва глибиною близько 5 метрів утворилась на стежці. Тротуарну плитку та землю розкидала на десятки метрів. Тут на двох ділянках пошкоджено водопровід. Миколаїв протягом ночі обстріляли двічі. Дві ракети з системи залпового вогню «Торнадо-С» та 6 ракет «С-300» на околицях та у промзоні. Рашисти вкотре повернулися до тактики обстрілу центру міста. Ніяких, звісно, військових об'єктів тут не знаходилось ніколи. Проте це ніяк не зупиняє наших ворогів, особливо враховуючи той фактор, що ця зброя є зовсім неточною і вона б'є просто по площинах. Тому слід розуміти, що це черговий акт російського тероризму. Слід розуміти, що ціллю обстрілу чергове стали мирні мешканці міста. Постраждалих внаслідок обстрілів немає, додав Дмитро Плетенчук. Одна з локацій, яка була обстріляна, це промислова зона чергова. Це приватне підприємство, яке так само потерпає через обстріли. Просто через те, що воно знаходиться ближче до лінії розмежування. Ще кілька ракет впали за містом у передмісті. Одна з них влучила просто у зупинку громадського транспорту. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.